Пані, представи пана майора. Туди, прошу. Я так розумію, що ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. Мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони деякий час воюють уже на танках, на наших. І тому вивчати даний танк їм вже набагато легше. Не дала. На даний час нам дуже бракує бронетехніки. І я сподіваюся, що коли ми прийдемо з цією технікою на передову, вона врятує дуже багато життів нашим солдатам, а також приблизить нас до перемоги. Все буде добре, все буде Україна. Добре.